Сервісні центри МВС повернулися до роботи, враховуючи карантинні обмеження. Розпочалися також теоретичні і практичні іспити на отримання водійського посвідчення. Для цього необхідно записатися за номером телефону в той сервісний центр МВС, де складався теоретичний іспит. А пройти практику можливо тільки з певними протиепідеміологічними правилами. В машині дозволяється перебувати тільки інспектору і майбутньому водію з масками на обличчі. Територіальні сервісні центри почали працювати в обмеженому режимі, оскільки суворо дотримуються вимоги щодо протидії коронавірусу. На сьогоднішній день прибути і отримати послугу можливо тільки за телефоном, записують в чергу на певний час. Ми притримуємося вимог знаходження в приміщенні осіб не більше 1 на 10 квадратних метрів. Всі працівники використовують засоби особистого захисту, гігієни. Також засоби особистого захисту знаходяться у нас в доступності. Скласти теоретичний іспит дозволяється не більше, ніж 2 особам у приміщенні і тільки за наявності маски. Готувався дуже сильно, хорошо і довго, на протяжении длительного времени. Да, карантин помешал, конечно же. Во время тестов в кабинете находилось 2 человека. Отримати сервісні послуги можна також через електронний кабінет водія. Онлайн відновлюються та обмінюються посвідчення, проводиться верифікація даних посвідчення та свідоцтва про державну реєстрацію автівки, можливе замовлення належного користувача і перевірка і оплата адміністративних правопорушень.